Близько 30 паперових моделей літаків, кораблів, вітрильників та автомобілів різних часів представлено на виставці. Тут є копії найбільш відомих військових вітрильників різних країн, зокрема і гарматний корабель Чорноморського флоту «Слава Катерині», що був спущений на воду з Херсонської верфі 1783 року, розказав організатор експозиції Михайло Орел. За його словами, одна така робота може мати понад 2000 деталей. І працювати над нею треба не один місяць. Ось дуже відомий іспанський лінійний корабель першого рангу «Сантісіма Трінідад», збудований 1795 року. Це був один з найбільших у світі військових суден того часу. Також тут представлена точна копія відомої англійської каракки «Генрі Грейс Д'ю» – військовий вітрильний корабель, улюбленець Генріха VIII. Михайло Орел розказав, що все почалось з друку журналу «Моделювання з паперу», який виходить у Херсоні з 2004 року. Пізніше з'явилась ідея організувати музей при видавництві, де експонатами були б моделі, склеєні з викрійок журналу. Сьогодні у музеї близько 100 експонатів, всі вони зроблені, говорить Михайло Орел, винятково з паперу, і клеять їх майстри-моделісти в різних містах України і навіть за кордоном. Херсонські достопримічательності там саме. Що стосується моделей, пов'язаних з Херсоном, тут є копія першого річкового трамваю, збудованого на заводі імені Коментерну. Він возив містян на дачі. І буксир тут є, що працював у річковому порту. А ось цікавий літак – бомбардувальник часів Першої світової війни. Возувався у нас, в Україні, у Вінницькій області. Велика модель, видовищна, і її тут можна подивитись. Така виставка паперових моделей, як говорить її автор, єдина в Україні. Роботі «Крейсер Діана» нещодавно присудили золоту медаль на чемпіонаті Європи з паперового моделювання, що проходив у Польщі. У Херсонському художньому музеї виставка триватиме протягом 3 місяців. Світлана Піцан, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.